Що, доброго вечора всім. Розпочинаємо офіційний стрім українською мовою матчу між колективами Dota All Stars International та Vega Squadron. Це перший офіційний стрім, і мені здається, що це перший офіційний стрім українською мовою взагалі у всій історії Доти, тому дуже приємно вас тут бачити. Мікрофон друг, це студія Ігрокам ТВ, і починаємо другу зустріч. Перша зустріч завершилася із рахунком 1-0 проти Dota All Stars. Виграли перший матч, вони змогли протистояти Vega Squadron, там був непоганий пік, але в Dota All Stars був трохи кращий пік, ну і ліпша реалізація саме цього піку. Мені здається, що вирішив більшість справи Рівс, який грав на Dark Seer. Dark Seer був давно забутий. Це вже навіть не пам'ятаю, коли востаннє був у нормальній дотаметі пікнутий цей герой. І ось тут Dark Seer зайшов на 5 з плюсом. Dota All Stars наразі також можуть забрати цього героя, це буде не проблема. Мені здається, що під Undying, під Shadow Demon можна забирати без проблем цього героя. До того ж, стінки були на ура від Рівза. І, звісно ж, надалі ситуація має бути такою самою. Vega Squadron забрали собі Бейна. Також Dragon Knight йде у нас на мідлейн від Нована. Чен буде також для соло, як і було у першому матчі. Ну і мають ще забрати собі офлейн та мають забрати собі мейн керрі. SF відлітає у нас до бані від Vega Squadron. І Тайтхантер у піку Dota All Stars International. Рівс вже має свого героя. Є також, мені здається, герой для скріна. Це буде Undying. Ну і Shadow Demon – це W. Powerboost не має свого героя. Та, звісно ж, немає героя для для БЗЗ. Мейн керрі ще не зайшов у пік Dota All Stars. 10 секунд ремейнінг. 5 секунд ремейнінг. В 3 хвилини лишається Vega Squadron на те, щоб забрати собі четвертого героя. Ще раз кажу про те, що не вистачає флейнера та немає мейн керрі для Vega Squadron. Колектив Dota All Stars немає мідлейну та немає керрі. Ну для БЗЗ можна, мені здається, ще раз забрати за цим піком Луну. Луна буде дуже вдалим піком, можливо, навіть четвертим. Забрати Луну під Тайтхантера, під Ревеч, це, звісно ж, дуже серйозна ОЄ комбінація. Тому тут навіть думати нема про що. Vega Squadron намагається, мені здається, зламати комбінацію Dota All Stars, але комбінація тут не дуже важка. Яка тут комбінація? Тут Ревеч від Тайтхантера, тут Undying, який Tombstone під Ревеч ставить, і намагайтеся вийти звідси. Ну, тут також, мені здається, ще є деяка ділема для Dota All Stars, чи то взяти собі, наприклад, знову-таки, взяти собі Dark Seer, чи то взяти собі Луну, яка, звісно ж, мені здається, що полетить до бану героїв, тому, звісно ж, треба чимось жертвувати. Чим саме? Чи то офлейн, чи то класичний керрі-герой для колективу Dota All Stars, зараз побачимо. 50 хвилин є у Dota All Stars, щоб забрати собі четвертий пік. 50 хвилин, 50 секунд, звісно ж, є у Dota All Stars, щоб забрати собі четвертий пік. Ну, для мене закінчився пік, тобто я... Разор. Все-таки це Разор, це... Думаю, що герой для Power Boost. Герой на мідлейн, який проти Dragon Knight може стояти без проблем. Який, по-перше, не підпустить Dragon Knight близько до фарму. По-друге, може розбити обличчя Dragon Knight, це не проблема. Я розумію, що там лише молнії, що там, здається, і нема чим розбивати обличчя. Молнії у нас не розбивають обличчя, але у Доті все можливо, тому Dragon Knight тут буде дуже насолодко на мідлейні проти Разора. Чи можливо це Разор для БЗЗ? Також
не критично. БЗЗ може грати на цьому герої, і Разор себе показує непогано на легкій лінії, чи за допомогою Shadow Demon'а і Undying'а. Звісно ж, там хардлейн буде проблемний. Того самого Клокверка можна буде знищити дуже швидко. Останній бан. Вівер відлітає у нас до бану, ну і бачите, да, так, що робить Vega Squadron. Вони банять Луну. Вони банять Луну. БЗЗ буде грати на комусь ще, вони так думають. Разор їм здається на мідлейн. Останнього разу, мені здається, Vega Squadron все вгадали. Тепер, звісно ж, тут гадати не було великого сенсу, бо Луна мала заходити до піку колективу Dota Stars International. БЗЗ тут не дуже намагається якось різнопланово зіграти. У нього є один герой, на кому він дуже непогано відіграє. Тому, звісно ж, якщо є Луна у нас у піку, треба її банити. Чи якщо не забанили, треба проти неї щось вигадувати. Vega Squadron просто забанили, щоб нічого не вигадувати. Урса для Vega Squadron. Урса. Приїхали. Що таке? Урса. Dark Seer. У нас просто олдскул Dota. Timbersaw також забирає собі Dota All Stars International. І не зрозуміло, що це буде. Timbersaw йде у нас на мідлейн. Power Boost буде грати на Timbersaw. Razor для BZZ. W бере собі Shadow Demon. Reeves буде грати на Tidehunter. І Undying для скріна. Vega Squadron забирає собі на важку лінію Клокверка. Паша буде грати на Урсі, No One на Dragon Knight буде грати на мідлейні. Бейн для хто там, п'ятий? Чен для соло, звісно ж, а Бейн для... Забув. Для сьомого Слеєра. Так. Зрозуміло. Ну все, за героями ми розібралися, за лайнами також, я думаю, що більше зрозуміло. Ось Паша йде у нас на офлейн. Урса буде стояти на офлейні, чи мені здається? Ну, має двох саппортів за собою забрати, бо в соло на ранніх хвилинах гри стояти неможливо Урсою. Звісно ж, про це розуміє колектив Vega Squadron, в соло він, мабуть, і не буде стояти. Сьома The Slayer має зміщуватися на лінію, де знаходиться Урса, а Clockwork в соло може лишитися на легкій. Стояти проти тріпл комбінації від колективу Dota All Stars – це буде БЗЗ, це буде Скрін, та це буде Shadow Demon. Reeves має йти соло. Ну і мені здається, що Reeves також треба поставити проти дабли чи проти тріпли. Ні, випадку колективу Vega Squadron проти дабл-стратегії. Побачилися вже гравці Dota All Stars та Vega Squadron. Топ-руна буде для No One. Це не обговорюється. Ось нижня руна буде для колективу Dota All Stars. Power Boost її забере. Як буде протікати протистояння у нас на мідлені? Це цікава історія. Timbersaw, який стоїть соло проти Dragon Knight. Легше, мені здається, буде на перших етапах. Десь левел до третього буде для Dragon Knight, а ось після третього левелу тут проблеми вже будуть від УДК, бо Timbersaw нарізати має, ну, дуже серйозно, тому Vega Squadron має чимось підсилити мідлейн, доки Dragon Knight просто не зільє усі шанси на перемогу Vega Squadron. Якщо буде розфармлений Timbersaw, зрозуміло, це плюс один з найсерйозніших гравців у мідгейм. Це може все дуже рано скінчитися для Vega Squadron. Ну і більш на лейт націлений їх пік. Тут Урса має отримати необхідні артефакти. Навіть той самий Dagger та Фейсбуци для Паші. Це вже не так легко. До того ж, Tidehunter. Tidehunter йде в соло, тому Паша має непогані шанси заробити собі гроші на артефакти.
трохи ця ситуація врятувала, мені здається, Урсу. Так, Урса б, ну, на горіх отримав би від Тріпл колективу Dota All Stars. І соло, соло до, поки що стоїть Урса. Undying вже має можливість вийти та просто розвалити у нас Урсу. Урса на ранніх левелах це, ну, це легка ціль для будь-якого піку. Ще й сьома The Slayer підійшов ближче до Урси, ну так і буде надалі. Скрін на топлейні. 2-1-2 стоїть колектив Dota All Stars. Razor від BZZ. Буду фармити на нижньому лайні. Shadow Demon, звісно ж, не буду давати нормальної можливості підфармити для мага. 0-0 кріпстат у Клокверка. І так буде, я думаю, що надалі. Ні, маг забирає. Спокійнесенько підійшов, просто дав один удар по кріпу і забрав собі перший такий золотий еквівалент доти. Тайтхантер від Рівса просто підходить і забирає. Нейтралів забирає Радіант. Не дає можливість просто так робити відводи та втрачати експіріанс. Ну, так і повинен грати Рівс. У Рівса проблем з фіздемеджем тут немає бути. Так, Пашек починає жити скріна. Скрін розвалився. Дуже швидко це робить Урса. Це не проблема для Урса. По-перше, є Фурі Свайпс, по-друге, є Шок. Тому, звісно, що підставитися Андайнгу було дуже легко, і він цим шансом скористався. Ця можливість буде і надалі йому надаватися, але якось треба трохи призупинити фіт, бо нічим гарним фіт Урси не закінчується. Це не теорія, це факт. Мідлейн 11-1. Power Boost має за кріпами і 11-3 від Dragon Knight. Power Boost вже має ботл. У Dragon Knight також є ботл. Тут є Boots of Speed і тут є Boots of Speed. Ну, тут ситуація дзеркальна. За нетворсом давайте подивимося. 1800 для Паші. 1600 для Ноуана. Ну і далі 1560 для Павербуста. Є четвертий левел, тому, ну, зараз не дуже легко тут Павербусту. Проблема у чому для Dota All Stars? Тут розташування стосовно сторони, за яку грає колектив Dota All Stars, ну ви бачите, просто навіть притягнутися Тімберсоу немає можливості. Ну, ще й, звісно ж, Тімберчейн, який не вкачений жодного разу. Але все одно, коли буде вкачений Тімберчейн, ну куди тут притягуватися? Дуже великий рейндж, дуже великий. Якщо стояти і грати за Radiant сторону, то, звісно ж, тут на хайграунд залетіти із якоїсь халепи – це не проблема. А ось граючи за Dire сторону, тут трохи не така географічна ситуація. Рівс має вже 19-0, проти нього Паша стоїть 18-3, не дуже приємна ситуація для Паші. Менше, аніж навіть хардлейнер. Так, ми розуміємо, що хардлейнер не соло стоїть, Андайн постійно вимагає Урсу просто відходити від кріпів, щоб не підставитися, тому Рівс більш комфортну ситуацію має стосовно фарму. Ну, він її використовує з розумом, тому і Нетворс має непоганий, і має непоганий левел. Майже шостий вже для Рівса, у Паші натомість четвертий з копійками, майже п'ятий. Сьомий Зеслеєр починає дуже непогано навалювати за Рівсом. Так, Рівс у Найтмер у нас відправляється, ну і Рівза розбирають. Здається, дуже таки серйозний герой, дуже танковий Тайтхантер, той, який має переживати неймовірну кількість демеджу, але усе має свої рамки. Ну і наразі Тайтхантер у нас відправляється третім до таверни, і колектив Dota All Stars програє вже за золотом більше, ніж 1000, і за експіріансом також 750
для Vegas Squadron Plus. Перший вихід, коли ти Vegas Squadron на топлейн. Тут скрін тільки не виходить. Чи є Tombstone? Так, Tombstone є, але ще 3 секунди кулдауну на цьому скілі. І просто відходить колектив Vegas Squadron. Вони не забирають Т1, але все одно непогано його пробили. Shadow Demon, Disruption відправляє у нас Novana. Novan вже має Dragon Form, але також вона у кулдауні. Стоїть у нас Tombstone. Novan вирішив побити трохи Tombstone. Чого не вистачає колектив The Dolls Dax? Не вистачає реведжу, що навіть можна без реведжу з цією ситуацією непогано справитися. Ну, розвалили трьох. Одразу трьох. Три в нуль. Файт закінчується для The Dolls Dax. Тут Tombstone на ранніх левелах просто знищує Vegas Squadron. Помирає Урса, помирає мідлейнер та помирає Саппорт. Ну і за золотом ви бачите, яка ситуація. 1200 заробляє The Dolls Dax і за експірієнсом також трохи більше, аніж 1000 заробляє Dota All Stars. Графіки поповзли вниз, є вже якась можливість вийти у нуль, та навіть не тільки можливість, це вже вихід у 300 плюс для Dota All Stars і для Dota All Stars за експірієнсом більше, ніж 500. Рівс отримав шостий левел, є Ревич. Тепер ситуація не дуже легка для Vegas Squadron і досі. Vegas Squadron і до цього моменту, так, Vegas Squadron не були у якійсь легкій ситуації, але останній файт показав, що надалі проблеми будуть все більше. Dragon Knight проти Timber Soul на цьому етапі дуже слабкий герой. Також і Урса. Урса немає шостого левелу. Навіть коли буде Урса шостий левел, якось контролювати цього героя не проблема. Radiant's bottom tower is under attack. Так, що у нас стан у Рівса. Рівс має реведж, але змоги когось почепити немає. Зрапшен, що у нас також на соло. Ну, тут Кентавр вирішив всі питання. Чи були Рівсі взяти у нас реведж? Мені здається, що не треба. Безумовно, забирають у нас соло. Це було непроблематично. І колектив до того Стасу п'ятьох у нас на мідлейні. Можна просто заходити тепер на хайграунд та намагатися забрати ще одного героя. Так, Махлен закриває Shadow Demon, Shadow Demon відправляється у нас у таверну, ну і розміняли також маг на SD. Все це йде плюсом для Dota All Stars, це не обговорюється. Dota All Stars забирає дорогі фраги, але віддає саппортів. Звісно ж, це все на користь Dota All Stars. Зараз графіки близько десь до нулю, нульового показника, але далі щось мені здається, що файти будуть все частіше на користь Dota All Stars. Power Boost змішується на нижній лайн, у нього вже є Аркан Буци, у нього є 1000 за золотом на руках. Паша зміщується у ліс. Топ-лейн спушив колектив Vegas Squadron, Т1 падає тут. Так, у нас файт, куди, Рівс, куди, веди мене. Так, підчепили у нас Нована. Нована будуть забирати. Сьома за Слеєр. Найтмер на ріс. І Ревеч по двох. Куди ви зібралися, хлопці? Сьома за Слеєр на лоу ХП. Брейнса по W. Непогано. Проводить файт Vegas Squadron Рівс проти Нована. Соло нікуди не йде, бо знає, хто там позаду підійшов. БЗЗ приходить, і Нована просто розвалили. Ну і скрін надалі буде бігти за сьома за Слеєром. 19 хелспойнтів у сьоми. У нього є Magic Stick, у нього є можливість отримати 150 хелспойнтів, але на цьому все закінчиться. Трьох забирає колектив Vegas Squadron, колектив Dota All Stars. Втрачають лише Timber Soul, але втрачають його на нижньому лані. На топ-лані 3 в 0. Завершується драк. 6 на 7 стає рахунок. Так, Timber Soul куди? Незрозуміло, куди Клокверк. Тим часом забирає у нас Тайтхантера.
Тайдхантер загинув, а ось БЗЗ навіть поруч не був із файтом, тому допомогти якось своєму тімейту змоги не мав. Одинадцята хвилина у нас наразі. Вега Сквадрон виграє 1000 золота та за експіріенсом приблизно 300. Не дуже багато, але і все одно це плюс для Вега Сквадрон. Останній матч вони програвали протягом усього матчу. Паша вже має третій Furious Vibes, є також Владмір, тому можна виходити на Рошан. І Рошан своє отримає, якщо колектив до того старт не підійде ближче. Ну, зрозуміло, що якщо Урси немає на карті, куди він може подітися. БЗЗ на мідлейн. Вега Сквадрон просто акцентує на собі увагу. Вони намагаються виграти час для Паші, і це непогано вдається. Вони підпушили Т1, вони не дуже агресивно себе ведуть, і можна було б зрозуміти до того старт, що не ведуть себе агресивно, бо навіть немає у них бажання заходити на хайграунд. Пауербуст у інвізі. Мага підчепили. Мага розвалять без проблем. Якщо Когі лише маг поставить, ні, маг через хукшот йде на соло. Соло вертає клокверка на власний фонтан. Рахунок 7-7. За золотом Вега Сквадрон виграє 2000, за експіріенсом вони виграють приблизно також 2000. Чен вже має хедрес. Чен є баклер. Соло залишається небагато часу, щоб придбати м'яку Бейн. Нічого собі не заробив, тільки 850 на руках є Dragon Knight. Вже отримав 1500 на руки, є у нього Ogre Club. Мах. Бродсворд собі купив. Так, навіщо це? Це ось навіщо. А Rope of the Magic. Також є Boots of Speed, є Stout Shield, ну і Bottle також є для Маха. Трохи лишилося до придбання Блейдмейна. Урса. 1400 для Паші. Є Владмір. Є Magic Wand, є Boots of Speed. Ну, свої пріоритети, звісно, що Урса розставив. Наступним артефактом буде чи то Face Boots, чи то буде Dagger для Паші. Також непогане рішення. Третій Shock. Третій Overpower. Третій Furious Vibes. Ну і другий ульт від Урси. 11-й левел вже має Урса. На першому місці за Нетфорсом Резор, і бачимо, що з артефактами. Нічого з артефактами для БЗЗ. Drum of Endurance, ну, начебто непогано, але не дуже добре, не дуже. Є також Ring of Aquila, є 1000 золота на руках, і фейсбуці у Резор. Потроху, невеличкі такі артефакти, але все одно у купі зі скілами. Скілами того самого Резору, все це дає непоганий результат. Скрін змішується на нижній лайн. Тут буде файт. Де Рівс? Рівс, прийди, допоможи своїм тіммейтам. Що робить Рівс? Рівс тим часом просто на еншентах заробляє золото. Рівс, як це називається? Це називається як... Я навіть не знаю літературного слова, як це називається. Рівс не йде до файту. Рівс просто робить гроші на енчентах, а тим часом колектив до Тол Старс, по-перше, втрачає свого мідлейнера, по-друге, втрачає свого мейнкері. Що тепер? Тепер на хайграунді треба чекати колектив Вега Сквадрон. Наступного разу вони, мабуть, так і будуть поступати. Так, Рівс, Ревеч, по п'ятьох одразу. Соло на лоу хп, усі майже на лоу хп, але Рівза розвалюють. Бейн все-таки гине у нас з боку колективу Вега Сквадрон. Тімберсол
От, не дуже легка ситуація, чи то юзати, а получше то не юзати, чакрам збиває всі дерева, і тепер сам павербуст буде у неприємній ситуації. Ні, павербуст у нас забирає соло, Драгонайт тим часом забирає ще й Айдайнга, наразі у нас 3-2 файт, і павербуст гине четвертим. Ось тобі Рівс, який вчасно не влетів на те один, який вчасно не допоміг своїй команді, і що отримали? Колектив до того старшого. Ну, отримали 1000 золота мінус, та, звісно ж, отримали більше, ніж 1000 мінус за експіріансом. Ну, графіки продовжують йти на бік колективу Vega Squadron. За експіріансом майже 5000, за золотом більше, ніж 5000 для Vega Squadron, і щось якось, мені здається, трохи ситуація віддає рахунком 1-1. Так, з хайграунду, Паш, у нього вже є дагер. Просто треба вриватися на будь-кого. Вривається на скріна. Фінсгріп від цьому за Слеєра. Паша використав можливість через оверпауер розібрати свого опонента. Ну і також даблкіл від Урси у цьому файті. Ну тут Vega Squadron, я думаю, що мають додавити своїх опонентів. ВЗЗ також у нас розвалюється. Тріплкіл від Паші. Урса просто дикий. Ультра-кіл від Паші. Good game, we'll play. Go next. Please, guys. Це англомовний стрім на Ігркам ТВ. Все, він закінчився. Переключаємося на українську. 1800 заробляють в одному файті Vega Squadron. І більшість цих грошей, звісно ж, для Урси, для Япаші. І трохи хорошим забив свій ніг. До цього моменту він був не дуже коректний. Навіть голос його казати, здається, було проблематично на офіційних трансляціях. Скрутна ситуація. Хто казав, що життя буде легке? Тут Disruption, Undying у нас йде, і Паша просто переключається на Powerboost. Powerboost також має відійти до таверни. Статік Лін пішов від Розора. Паша без демеджу. Ось Розор зараз може Пашу розвалити. Так, Пашу розвалив. Тайтхантер забирає Unstoppable Streak, заробляє 700 золото. І No One також відправляється у нас під фонтан колективу Vega Squadron. Далі женуть у нас цьому The Slayer. Рівс має дагер. Є також гаш. Одна секунда. Трохи підстопили цьому The Slayer. Ну і Disruption у нього. Ну і БЗЗ тут з Eye of the Storm. Звісно ж, нічого гарного тут не чекає у нас Бейна. Бейн на лоу хп. Намагається втекти. Hand of God також від цьому The Slayer. Від Соло. Ну і навіщо був проюзаний, не зрозуміло. Ну, була можливість. Якщо б зробив тут втечу Бейн, це було б дивовижно. Але так не сталося. Ну і графіки трохи змінилися на бік колективу Dota Stars. Зараз побачимо. З восьми тисяч до 6 приблизно відставання своє змогли зменшити. Ну і за експіріансом з 7000 до 5000. На 13 рахунок. Наразі у нас 19 хвилин. Давайте побачимо, що там за артефактами. У Урси є Блінк Дагер, є Огр Клаб, готується вийти, зрозуміло, у БКБ, бо погано його контролює тут Тайтхантер, звісно ж, і Андайнг багато шкоди може завдати. У Чена вже є Мека, Чен також має Point Booster, у Драгон Найта також є БКБ, Power Threads, ну і 1300 за золотом, хто тут що придбав. Нарешті ПТ для мага з'являється. Є Форстаф, є Блейдмейл у офлейнера колективу Vega Squadron. Ну все, ми побачили всіх у складі Vega Squadron. Тепер побачимо, що тут у нас у Dota All Stars. Undying має усе необхідне для Guardian Griffs. Є Аркан Буци, є Мека, але грошей на рецепт, звісно ж, немає. 1800, мені здається, так? Guardian Griffs 1650, ну це немало, це звісно ж немало. Хукшот не дуже
влучний від мага, тому колектив до Total Stars має змогу просто відійти. Т1, колектив як ескадрон був заденайний магом, ну і розпочинається у нас файт. Соло відправляє Пашу на власний фонтан. Звісно ж, тут сам Соло не може піти і можливість навіть кріпів своїх забрати немає. А ось Shadow Demon із цього файту також живим не виходить. Ну і далі, жене у нас Разор нейтральних кріпів свого опонента. 20 на 4 стає рахунок. Файт закінчився на користь колектив до Total Stars. 500 за золотом і за експірієнсом 1000 для Dota All Stars. Ну і графіки трохи, потроху, але все-таки рухаються у бік Dota All Stars. Можливо, буде камбек, а можливо, нічого не буде. Можливо, Vega Squadron візьмуться все-таки за розум та зможуть на місце поставити Dota All Stars. Що, наразі 6 тисяч Vega Squadron за золотом, за експірієнсом приблизно 4. 22 хвилина. Ну і до Total Stars. Прив'язав Undying у нас ульт. Для чого прив'язав, не зрозуміло. Можливо, думав, що буде файт. Файту не сталося. Тайдхантер. Ревеч першого левелу. Чому не прокачати другий, не зрозуміло. Ну, в нього, я так розумію, свої думки на цей рахунок є. Рівс на еншентах. У Рівса є вже бліндагер, у нього є форстаф, у нього є арканбуци. І 12 тисяч Рівс також отримав. 12 тисяч? Які 12 тисяч? 12 левел я мав на увазі. Звісно ж не 12 тисяч, звідки йому взяти такі гроші. 6 тисяч вега і 5 тисяч вега за досвідом. Тімпесо вже має Bloodstone. Звісно ж тут звичні Boots of Speed для Power Boost, але це все питання часу. Надалі, я думаю, що і Аркан Буци можуть з'явитися, де і що завгодно. Тімпесо бачить одразу 4 гравців. Рівс. Ультимейт пішов у 4. Всі просто розбігаються у різні сторони. Так, Рив пішов на No One. Закривають у нас укоги по арбуста, його виштовхують. БЗЗ на лоу КП, БЗЗ, у Disruption спрятав тут W, БЗЗ все-таки гине. Ну і скрін. Ultimate Form пройзав, Томпстон розвалили, ну і 2 в 0. Закінчується файт, закінчується на рахунок Vega Squadron. Далі вже не відпускають у нас Shadow Demon. Ідея у таверні, ну і на цьому файт скінчився. 3-0. Закінчується файт. Ну і тут ситуація для Dota All Stars все скрутніше стає. Рошан, другий Рошан падає для колективу Vega Squadron. Знов таки Aegis для Паші. Кому ще його віддавати, не зрозуміло. БКБ є, Dagger є, Владнер є, ну і Урса. Урса готовий, мені здається, заходити вже на хайграунд. Зовнішніх таверів колектив Dota All Stars не лишилося, тому як починати пушити, то лише заходячи на базу колективу Dota All Stars. Ну і тепер має бути оборона, бо як не боронити свій хайграунд, то рахунок стане 1-1. Ну, все йде приблизно до цього, і, звісно ж, Dota All Stars мало шансів мають на те, щоб зупинити наступ колективу Vega Squadron. Ну ладно, юзає Драгонформу. Драгонформа другого левелу, але від цього легше колектив Dota All Stars просто не стане.
Нуван починає навалювати по Т3. Є чакрам від Тімберсоу. Але то не проблема для Нуван. Хелспоінтів достатньо, до того ж непоганий деф є. Нуван не так легко побити, але ось меджик демеджем можна Нувана розвалити. Чен, ще 30 секунд у соло кулдаун на ульті, і як буде, мені здається, Hands of God, бо після цього тільки можна буде зайти. Чинулан все-таки добикує і додавить мідлейн. Знову чекран у Нувана. Нуван пройзав БКБ на скріна. Скріна одразу сховали у Disruption. Скрін юзає культову форму, ну, занадто пізно. БЗЗ також у нас. Фінс Гріпі, ну і Паша розвалює БЗЗ. Undyne викупається, але у Undyne лише є Tombstone. Tombstone не важко вбити урси. Не проблема, БЗЗ також викупається. Також байбек від Undyne і все, так? Tidehunter, звісно ж, не має грошей на байбек. Tidehunter це... Ж такі якір у своєму колективі. Ну, Паша продовжує, просто я не знаю, як це називається. Просто якесь гвалтування колектив до Total Stars. Потроху, по одному, але все одно не зрозуміло, що з ним робити. Ну і Рівс в нікуди просто відправляє Ревич. Та мені здається, усі шанси на перемогу колектив до Total Stars. Скрін до таверни. Паша надалі за Рівсом. БЗЗ на лоу ХП, БЗЗ немає байбеку. Немає також байбеку у Undyne. Ну і на цьому другий матч у нас завершується. Колектив Vega Squadron отримує перемогу. Good game well played. Написали до Total Stars. Не було викиду з цієї ситуації, крім як перейти до третього матчу. Ну що, у нас наразі рахунок 1-1. Нагадаю, що цей файт буде в форматі Best of 3. Ось, це ЄСПортал, це фінал, це російське дербі. У нас два непоганих, сильних та серйозних колективи, у яких грають гравці, які пограли свого часу у дуже серйозних командах та були на топ-рівні. Ну і кожен з цих команд все-таки намагається вийти на світовий рівень. Чи вдасться, чи не вдасться, це вже питання майбутнього. Наразі у нас фінал і суперечка за непогані гроші. Це 110 тисяч євро, це 140 тисяч доларів у еквіваленті доларовому, тому команди будуть битися до крові тут. Навіть не сумнівайтеся у цьому. Нагадаю, що це студія Грикам ТВ, на мікрофону друг. Не забувайте підписуватися на наш канал, також паблік ВКонтакті, ну і, звісно ж, наш канал на Ютубі. Офіційний український стрім ЄСПорталу. Почуємося за 5-6 хвилин. Не перемикайтесь.